Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам, що у нас росте у піраміді Хеопса. Років 12 тому ми прочитали в газеті, що якийсь дядько виростив у піраміді тонну огірків. Це нас зацікавило, і піраміду ми зробили собі. Зверху вікно для вентиляції, тут вхід, всередині крапельний полив. Огірочки, звичайно, похворіли. Але зараз 9 вересня вони продовжують плодоносити. Тонну огірків ми, звичайно, виростили, правда, не за один рік, як той дядько. У нас то, напевно, вийшло на протязі 12 років, але цей рік став виключенням. Сьогодні 9 вересня, і огірочки продовжують прекрасно плодоносити. Це урожай за сьогоднішній день. Огірки продовжують цвисти. Тут більші корнішончики дозрівають. Тут зовсім великі. Секрет виявився все-таки не в піраміді, як ми думали, а у сорті насіння. Тут було висаджено всього 20 насінин. Із червня до сьогоднішнього дня, це 9 вересня, було зібрано більше 200 кілограм огірків. Ось цей сорт насіння, який був посаджений. Огірок Marinda F1, голландське насіння. Крім того, точно така упаковка. Огірок Mirabella. Просто знищилася сама упаковка. І порадили цього року нам до компанії огірок Ecole F1. Також як суперурожайний. Ну, про це й не знаю. А Mirinda і Mirabella плодоносять протягом усього сезону шаленими темпами. Листя, звичайно, похворіло. Ми його обробляли хімією раз чи два на початку вегетації. Після того декілька разів, два чи три, біологічними препаратами. Але це мало допомогло. Проте плодоношення триває. На смак хрусткий, прекрасний огірочок. Робив вам висновок. У цьому році піраміда почала діяти. І перших 200 кг 100 огірків ми вже зібрали. Якщо поділити на 20 насінин, виходить по 10 кг з кущика. Непогано чи не правда? Купуйте якісне насіння. Успіхів та щедрих врожаю.